Британське подружжя облаштувало сад, в якому дерева ростуть у формі стільців і столів. Вирощені меблі господарі продають. Замовлення мають уже на 10 років уперед. У такий спосіб пара вирішила боротися із вирубуванням лісів. Як це виглядає, дивіться у сюжеті Анни Філь. Ці, на перший погляд, звичайні дерева, насправді майже готові стільці. Таку природну меблеву фабрику винайшло подружжя з британського графства Дербішир. У їхньому саду ростуть більш як 2 сотні крісел. Ось так ми спрямовуємо паростки, щоб з них утворилася спинка стільця. Ці методи не нові. Форму дерев підлаштовували на власний смак ще в стародавньому Китаї та Японії. А Гейвен та Еліс у такий спосіб хочуть вберегти від знищення ліси. На їхню думку, сучасне виробництво меблів неощадне. Півстоліття вирощувати дерево, потім рубати його на шматки, виготовляти безліч дрібних деталей, а потім знову ліпити їх докупи – усе це таке марнотратство. Наша ідея в тому, щоб дерево росло вже одразу в потрібній формі. Це наче природний 3D-принтер. Окрім стільців, вирощують люстри й столи. Надалі асортимент планують розширити. Ще так багато всього можна зробити, наприклад, виростити обідній стіл. Мабуть, це буде наше наступне завдання. Однак чекати такий великий виріб доведеться десятиліття. Стілець росте в середньому 6-9 років. Потім ще рік іде на оброблення і висихання. Разом із часом збільшується й ціна. Готове крісло обійдеться у 12 тисяч доларів. А втім, попит на екологічні меблі є. Я придбав собі 6 таких стільців. Думаю, саме такими будуть меблі в майбутньому. Це чудовий спосіб менше шкодити природі і при цьому створювати красиві речі, адже кожен стілець – це ніби витвір мистецтва. Графік замовлень у меблярів розписаний більш ніж на 10 років уперед. Незабаром Гевін та Еліс планують розширити свій сад, а ще навчати ремесла всіх охочих. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер».